Сполучені Штати мають намір розпочати переговори про виведення міжнародного коаліційного контингенту з Іраку та його заміну в рамках двосторонніх відносин. Цю інформацію надав Reuters. з інформацією інсайдерів, ша повідомили про ці наміри в листі, який американський посол в Іраку Аліна Романовська передала міністру закордонних справ Фуаду Хусейну в середу. Міністерство закордонних справ Іраку підтвердило отримання важливого листа і повідомило, що прем'єр міністр ретельно розгляне його. Відомості щодо конкретного змісту листа відомство не уточнило. Зазначається, що переговори можуть тривати протягом кількох місяців або більше, і їхній результат залишається невизначеним, тому можливе виведення американських військ в найближчому майбутньому не гарантоване. У Іраку зараз розташовані 2,5 тисячних американських військових, які надають консультації та допомогу місцевим силам у запобіганні відродженню ісламської держави, котра захопила велику частину Іраку і Сирії у 2014 році, але пізніше зазнала поразки. Також в Іраку розташовані сотні військовослужбовців із різних, переважно європейських країн, у складі коаліції, якою керує США. Присутність цієї місії в Іраку відчуває тиск. Американські війська в Іраку і Сирії стали об'єктом приблизно 105-10 атак, які пов'язують з бойовиками, спрямованими на Іран. У відповідь сили США відповідали серією ударів.